У Лівії викрали прем'єр-міністра країни Алі Зайдана. Озброєні люди на світанку вкрали прем'єра із готелю у Триполі і вивезли в невідомому напрямку. Була інформація, що діяв загін, який формально підпорядковується саме уряду країни. Трохи згодом угруповання, яке називає себе «Оперативний осередок революціонерів», заявило, що Зайдана заарештували за дорученням прокурора Лівії. Яна Слісарчук знає більше. Спокійні, але озброєні люди на світанку заходять до готелю в центрі Триполі, щоб вийти назад уже з прем'єр-міністром. Його садять у машину і везуть у невідомому напрямку. Вони прийшли з ордером від прокурора, наче заарештовувати. Їх було багато, сотні-півтори машин. Ніхто не ховається. На багатьох машинах емблеми командного пункту лівійських революціонерів – угруповання, що контролює Лівійське міністерство внутрішніх справ. Прокуратура санкції на арешт не підтверджує, але й не спростовує. Наскільки я знаю, деякі лівійці поскаржилися на нього. Ми розслідуємо цю справу і скоро доведемо її до суду. Виконувач обов'язків прем'єра, доки того утримують КСНД, заявляє прямо – це викрадення. Погоджуються з ним і решта міністрів. Кабінет міністрів і народ Лівії приголомшений зухвалим викраденням прем'єра Алі Зайдана. Уряд не дозволить себе шантажувати. Так, із корупціонера Алі Зайдан перетворився на політичного заручника, яким пробув іще кілька годин. По обіді прем'єра відпустили і навіть показали людям. Хочу запевнити усіх іноземців, те, що сталося в Лівії, виключно результат складності місцевої політики. Для іноземних громадян це не несе жодної загрози. Викрадення прем'єра не підірве авторитет уряду. Лівійці і так давно знають, що в нього немає реальної сили, що країну контролюють збройні формування, яким не завжди вдається домовитися. Так країна живе з 2011 року, коли за допомогою міжнародної коаліції там скинули і вбили Муаммара Каддафі, що керував Лівією понад 30 років. Торік, 11 вересня, там убили американського посла і спалили амбасаду в Бенгазі. Тиждень тому розстріляли російське посольство. Під вартою засуджені до 10 років ув'язнення. В Лівії з минулого року перебувають 19 українців, звинувачених у співпраці з режимом Каддафі. Усе, чого наразі змогли домогтися для них вітчизняні дипломати – перегляду справи. Яна Слесарчук, новини 2+2.